у США протестували артилерійське озброєння, що відкриває широкі можливості для захисту від потенційної загрози з боку російських і китайських крилатих ракет, застосувавши бойову інформаційну систему. Advanced Battle Management System, ABMS. Американці змогли вразити безпілотний апарат BQM-167 Skeeter. Мішень, яка імітувала російську крилату ракету. Для знищення цілі використовували снаряд Hypervelocity Projectile, HVP, який було випущено самохідною гаубицею M109 Paladin. Випробування провели на розташованому в Нью-Мексико полігоні White Sands.